Доля Кримського півострова могла бути іншою, якби 29 років тому українська влада виконала вимоги кримських татар. 19 березня 1992 року кримські татари зібралися на площі перед парламентом України. Учасники акції передали Верховній Раді заяву з вимогами про зустріч з Меджлісом і ухвалення керівництвом України політичної заяви про відновлення в Криму національної державності кримсько-татарського народу. Але мітинг, який відбувся після цієї зустрічі, почали розганяти беркутівці, які застосували сльозогінний газ і кийки. Вже на наступний день відбувся багатотисячний мітинг. 27 березня президія Верховної Ради розглянула вимоги кримсько-татарського народу, але не ухвалила вагомих рішень. У ці ж дні учасники акції «Київ-92», зазначивши, що від депутатів немає сенсу чекати серйозних політичних рішень, закінчили мирну акцію. На останньому мітингу в рамках акції «Київ-92» кримські татари ухвалили резолюцію, яка стала підсумковим результатом ще однієї спроби домовитися з владою. А в якості символу взаєморозуміння двох народів кримські татари та українці посадили каштани на місці побоїща.